Вітаю, друзі! Мої європейські колеги і друзі постійно кажуть про те, що Україна програє в інформаційному полі Росії. Саме про інформаційне поле постійно говорять наші друзі, які кажуть, Україні потрібна активність, замість неї це ніхто не зробить. Але і далі імпотентна позиція нашої влади, яка ігнорує це поле битви, призводить до того, що у великої кількості людей з'являється відчуття, що перемагає Росія і що Росія непереможна. А це хибні висновки. Більше того, до них приходять і зараз в редакційній колегії з New York Times. Вони випустили величезну статтю, в якій звернули увагу, що поки президент Трамп зайнятий проблемами у Венесуелі, а також розмірковує про воєнні дії проти Ірану, війна в Україні триває. І Володимир Путін хоче використати інформаційний простір, щоб світ думав, що його неможливо перемогти, а він просто дотискає Україну. Але ж всі військові кажуть, що це не так. Більше того, про те, що ситуацію можна змінити, і про те, що потенціал Росії не такий великий, як багато хто вважає. Нова докладна доповідь про війну, яку отримали зараз в Білому домі, підкреслює, що Путін не виграє. І Трамп все ще може засувати військовий та економічний тиск, щоб досягнути гідного миру для України. Саме не достойного, а гідного миру і такий, як нам потрібен. Але ж тут неможливо без допомоги України цього досягнути. Більше того, якщо Україна навмисно відмовляється захищати себе в інформаційному полі, то замість нас ніхто це робити не буде. І тут стає питання, навіщо так робиться? Давайте поговоримо мовою фактів. Згідно з оцінками Сета Джонса та Райлі Макбейна з Центру стратегічних та міжнародних досліджень, з 2022 року російські війська зазнали в Україні приголомшливих втрат в 1,2 мільйона осіб. Це верифіковані і підтверджені жертви, які утилізовані були завдяки безглуздій війні, яку розв'язав Путін. Так от, число загиблих росіян може досягнути 325 тисяч. Це фактично більше, ніж у 5 разів перевищує сукупні втрати усіх радянських і російських конфліктів з часів Другої світової війни. У виснажливій трирічній Корейській війні американці втратили 36 тисяч американців. Це загиблими. Росіяни гарантовано втратили вже майже в 10 разів більше. Загальна думка полягає в тому, що Путін зрештою переможе, тому що Росія велика держава і президент Росії може продовжувати кидати людей в м'ясорубку. Однак Путін не отримає територіальних завоювань порівняних з його втратами. І от про це треба думати, згадувати, нагадувати і наповнювати цією інформацією інформаційний простір. Давайте розглянемо битву Путіна за Покровськ. З кінця лютого 24-го року по січень 26-го російські війська просувалися в цілому в районі в середньому десь по 70 метрів на день. Це все одно, що почати день на 42-й у вулиці Манхеттена і закінчити його на 43-й вулиці Манхеттена. Або, наприклад, якщо ви з Троєщини, то це від одного дому дійти до іншого десь на Бальзака або на Милославського. В будь-якому випадку, це 100% не той результат, на який може сподіватися друга армія світу. Війна в Україні викликає асоціації з позиційною війною Першої світової. Але просування російських військ було значно повільнішим, ніж найжорстокіші наступальні кампанії останнього століття, включаючи сумно відому криваву битву на Соммі під час Першої світової. Про це говориться у звіті. Більше того, військові підтверджують, що швидкість просування росіян не відповідає їх втратам. Вони втрачають набагато більше, ніж можуть собі навіть дозволити зараз. Тож те, що ми спостерігаємо, це пуста бравада. Так, фронт рухається в бік Києва, а не в бік Москви. Але хочу нагадати, що до 43-го року теж фронт рухався не в бік Берліна.
Але потім все кардинально змінилося. Тут же питання стратегії. До речі, хочеться запитати Володимира Олександровича, чи покращилася ситуація після того, як він зірвав в 2024 році не лише мобілізацію, а й звільнивши Залужного, зірвав взагалі стратегію ведення війни. Ми стали більше звільняти територій, ми наблизились до Москви, наші результати його задовольняють, бо те, що він зробив, має жахливі наслідки, а цього можна було уникнути, і війна могла не тільки йти по-іншому, а вже і закінчитися. Але амбіції Зеленського, невігластво та переляк перед авторитетом Залужного призвели до того, що вони з Єрмаком зняли Залужного, і фактично те, що ми зараз бачимо на фронті, це наслідки безглуздих дій нашого Верховного Головнокомандуючого. Далі. Україна дійсно визнає брак людських ресурсів, але втрати Росії в 2-2,5 рази як мінімум перевищують втрати Києва. Це теж висновки американського звіту. При тому, що американці без будь-якої симпатії, а просто констатують факт. І далі, тим часом, вони кажуть, що майже половина бюджету Москви йде на Збройні сили, військово-промислового комплексу, внутрішню безпеку та обслуговування боргу. А це неприпустимо, бо, хочу нагадати, приблизно при таких витратах і при падінні ціни на нафту розвалився Радянський Союз. У Москві немає економічного зростання чи динаміки, щоб продовжувати фінансувати цю авантюру у довгостроковій перспективі. Один показовий факт. У Росії загалом 0 компаній у списку 100 найбільших технологічних компаній з ринковою капіталізацією. І технологічно Росія програє зараз все, що можливо. Від космосу до конкуренції за штучний інтелект. Цей звіт показує головне. Україні треба на це все звертати увагу і змінювати свою позицію, як в інформаційному полі, так і на полі битви. Мої європейські друзі кажуть про те, що Україні негайно варто проводити інформаційні кампанії для того, щоб змінити ставлення до того, що відбувається. Бо Росія якраз не веде пасивну спостережливу війну, вона активна, вона вкидає тези, просуває свої наративи і намагається домінувати в людському розумінні того, що відбувається. Більше того, це робиться через ЗМІ, це робиться через говорячих голів, це робиться через соціальні медіа. Так, бюджети, які вкидає Росія, величезні, але Україна не робить нічого для того, щоб хоч би перебити ці тренди. А чи є така можливість? До речі, в цьому звіті також є вказівка про те, що внутрішні ресурси і потенціал величезний. До речі, я теж розумію, що якщо б не йшла двушечка на Москву, а йшла двушечка на таку інформаційну кампанію, то це було б більш корисно для України. Це для розуміння. А таких двушечок величезна кількість. Так от, все це означає, що Путін не повинен мати можливості диктувати умови за столом переговорів. Російський лідер перебуває в ослабленому становищі, яким Трамп міг би скористатися, ввівши жорсткі санкції, поставивши більше американської зброї, щоб принаймні змусити Путіна відмовитися від частини зайнятих територій і погодитись на реальні гарантії безпеки. І це цитата зі звіту. Ще раз, це звіт для внутрішнього вивчення політиків Сполучених Штатів. Все це означає, що Путін не повинен мати можливості взагалі зараз домінувати. Але дуже важко спостерігати і сподіватися на те, що так буде, якщо Україна займає пасивну позицію. Тут запитання до керівництва України, чому така позиція? Чим викликана така імпотентна позиція і хто зацікавлений в цьому? Бо якщо б ніхто не був зацікавлений, ситуація була б геть інша, навіть в інформаційному полі. До речі, той самий Трамп, який озброює свою дипломатію з Іраном, щоб посилити вплив, дивним чином не бажає чинити так само з Путіним. І, до речі, Трамп дуже показує класно, як в інформаційному полі прогріває ситуацію. Україна могла би прогріти так само ситуацію як в Сполучених Штатах, так і в Європі, але для цього треба діяти. І чи є в Україні спеціалісти, які можуть це зробити? Так. Величезна кількість фахівців. Чи є в Україні можливості? Так. Чи є в Європі і в Штатах ті люди, на яких може спиратися для того, щоб досягнути потрібного результату? Гарантовано. То залишається єдина
Єдине питання, а де ж політична воля нашої влади? Вона відсутня, на жаль. І в мене нема відповіді, чому так відбувається. Якщо ви зараз скажете, що це агенти Росії, ні. Тут щось інше. І я не можу зрозуміти тут або переляк, або втома, або бажання вже як завгодно закінчити війну, навіть не розуміючи, що її можна закінчити набагато краще для України. І оце головна проблема. Коли невігласи, некомпетентні люди, які не знають ані історії, ані військової науки, керують країною, то ми маємо саме такий результат. Розумієте, Путін не є тією нестримною людиною, яка хоче здаватися в очах Трампа, і протягом останнього року питання полягало в тому, чи побачить президент Трамп цю стратегічну можливість знизити російську загрозу для США та стримати дії зловмисників у Пекіні та інших країнах, досягнувши жорсткіших умов щодо України. Але Трамп завжди спирається на два моменти. Йому подобається тих, хто сильніше, і він спирається на те, який наратив просувається в інформаційному полі. Так от, сьогодні український наратив в американському інформаційному полі відсутній. І це треба змінити. Ще раз кажу, можливості є. Потрібно лише бажання. Чи з'явиться воно у нашій владі? Поки не знаю, побачимо. Бо поки представник президента Умєров хоче зустрічатися з представниками ФБР, для того, щоб вирішувати свої питання після Міндічгейту, а не зустрічається з керівництвом всіх різних медіа для того, щоб домовитись з ними про загальну кампанію. Це і просування потрібних наративів, і запрошення людей, і, до речі, формування пулу людей, які підтримують Україну і готові це робити. А таких і в Америці, і в Європі величезна кількість. Їм потрібна тільки співпраця з нашою владою. Але влада не шукає цю співпрацю. І оце найбільша помилка. Тому помилки варто виправляти. Сподіваюсь, це буде зроблено. Інакше це шлях до поразки. І не тільки в інформаційному полі. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Окрема подяка тим, хто не забув не тільки поставити вподобайку, а й порадив канал своїм друзям, знайомим, сусідам, родичам, колегам і всім, кому хоче, щоб хто більше знав би про все, що відбувається. Ну і окрема подяка за те, що підтримуєте ЗСУ. Бо тільки приєднавшись до ЗСУ, задонативши до ЗСУ, допомагаючи ЗСУ, ми можемо наблизити дійсно нашу перемогу. Не будьте пасивні, як наша влада. Будьте активні. Гуртуємося навколо інтересів ЗСУ. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ. І от тоді, справді, все буде Україна. Дякую вам. Па-па.